Йшли на роботу, а потрапили на свято. Креативний перформанс до 8 березня влаштували у Кропивницькому працівники міської ради своїм коліжанкам. Біля входу в адмінбудівлю жінок під музику зустрів духовий оркестр. Тим часом у фоє чоловіки в костюмах та елегантних шаликах утворили почесний коридор. Під оплески усім жінкам, які піднімалися сходами, джентльмени дарували тюльпани і вітальні листівки. Чоловічий флешмоб жінки залюбки фільмували на телефони. Кажуть, такий прояв уваги їх неабияк розчулив. Хочу побажати, щоб жінки відчували себе сьогодні особливо. І ця особливість пройшла з ними все життя, щоб вони відчували себе жінкою не лише в цей день, а ті чоловіки, які навколо них, робили їх життя неймовірно прекрасно. Мені було смішно, весело, і я дуже довго знімала на відео оркестр, думала, що це єдина така сюрпризна штучка, але вийшло ще й тут така. Дуже приємно.